Баланс між приватністю та правом на інформацію для журналістів, що висвітлюватимуть виборчу кампанію, стає чи не єдиним порятунком від судової тяганини. Як досягти його у висвітленні української виборчої кампанії, радилися європейські та українські експерти. Після багатосерійних дискусій з'явилася збірка рекомендацій для журналістів. Вони допоможуть авторам уникнути неприємностей із законом і забезпечать аудиторію якісну інформацію про вибори. Рада Європи ділиться досвідом дотримання прав на приватність. Країни ЄС затвердили Конвенцію про захист персональних даних ще 31 рік тому. Україна на початку шляху. Відповідний закон ухвалили торік, внесли до нього зміни, і з 1 липня країна має оновлений документ. За трансформацією закону спостерігають європейські експерти. Робота, яку ми зараз виконуємо, це якраз намагання гармонізувати законодавство України з Європейською конвенцією. Ми співпрацюємо з Мін'юстом, з організаціями, які займаються захистом персональних даних. По-перше, щоб удосконалити закон, а по-друге, щоб більш детально розглянути застосування цього закону у різних секторах. Конфлікт між приватністю та правом на інформацію традиційний для мас-медіа. Щоб уникнути позовів, журналісти мають орієнтуватися у новому законодавстві, наголошують юристи. Особливо в період виборчої кампанії. Експерти Ради Європи спільно з українськими колегами підготували спеціальні рекомендації. У них прописано, наскільки ЗМІ можуть втручатися у приватне життя кандидатів та їхніх родин, і які методи збору інформації допустимі. Увагу журналістів привернули не тільки до персоналій кандидатів у парламент, але й голів і членів виборчих комісій, голів і членів судів. Текст рекомендацій чіткий і лаконічний, базується на конкретних прикладах. Отож, журналістам буде легко розібратися, переконані експерти. Це дуже короткий текст. Ми спеціально вирішили, що текст має бути коротким. Буквально декілька сторінок, 20-25 ключових стандартів. Рекомендації мають схвалити в основних галузевих організаціях. Після цього відбудеться підписання спільної угоди. З рекомендаціями Ради Європи ознайомлять і інших учасників виборчого процесу. Ми ще маємо розробити угоду, яка якби запустить цей механізм. Тому це може зайняти десь ще місяців два. На жаль, швидше ми можемо не встигнути. Але я сподіваюся, що до початку основної фази виборчої кампанії вже буде підписано. Також що ці ж рекомендації їх побачать і державні органи, контролюючі органи, самі кандидати, що теж важливо, щоб вони бачили, де журналісти дійсно порушують якісь норми, навіть етичні. Баланс між приватністю та правом на інформацію для журналістів, що висвітлюватимуть виборчу кампанію, стає чи не єдиним порятунком від судової тяганини. Як досягти його у висвітленні української виборчої кампанії, радилися європейські та українські експерти. Після багатосерійних дискусій з'явилася збірка рекомендацій для журналістів. Вони допоможуть авторам уникнути неприємностей із законом і забезпечать аудиторію якісну інформацію про вибори. Рада Європи ділиться досвідом дотримання прав на приватність. Країни ЄС затвердили Конвенцію про захист персональних даних ще 31 рік тому. Україна на початку шляху. Відповідний закон ухвалили торік, внесли до нього зміни, і з 1 липня країна має оновлений документ. За трансформацією закону спостерігають європейські експерти. Робота, яку ми зараз виконуємо, це якраз намагання гармонізувати законодавство України з Європейською конвенцією. Ми співпрацюємо з Мін'юстом, з організаціями, які займаються захистом персональних даних. По-перше, щоб удосконалити закон, а по-друге, щоб більш детально розглянути застосування цього закону у різних секторах. Конфлікт між приватністю та правом на інформацію традиційний для мас-медіа. Щоб уникнути позовів, журналісти мають орієнтуватися у новому законодавстві, наголошують юристи. Особливо в період виборчої кампанії. Експерти Ради Європи спільно з українськими колегами підготували спеціальні рекомендації. У них прописано, наскільки ЗМІ можуть втручатися у приватне життя кандидатів та їхніх родин, і які методи збору інформації допустимі. Увагу журналістів привернули не тільки до персоналій кандидатів у парламент, але й голів і членів виборчих комісій, голів і членів судів. Текст рекомендацій чіткий і лаконічний, базується на конкретних прикладах. Отож, журналістам буде легко розібратися, переконані експерти.
Це дуже короткий текст. Ми спеціально вирішили, що текст має бути коротким. Буквально декілька сторінок, 20-25 ключових стандартів. Рекомендації мають схвалити в основних галузевих організаціях. Після цього відбудеться підписання спільної угоди. З рекомендаціями Ради Європи ознайомлять і інших учасників виборчого процесу. Ми ще маємо розробити угоду, яка якби запустить цей механізм. Тому це може зайняти десь ще місяців два. На жаль, швидше ми можемо не встигнути. Але я сподіваюся, що до початку основної фази виборчої кампанії вже буде підписано. Також ці ж рекомендації, їх побачать і державні органи, контролюючі органи, самі кандидати, що теж важливо, щоб вони бачили, де журналісти дійсно порушують якісь норми, навіть етичні.